були руйнування, що було навіть попадання, що не було одного під'їзду в дев'ятиэтажці. Позносило панелі на крішах, побиті вікна, стекла. Ну, дуже багато було побито, і були навіть відмін, які попадали в дома, були дюри дуже здорові. Столяр управляючої муніципальної компанії «Центральна» Володимир Бардар розповідає, яким побачив Чернігів минулого року. Тоді чоловік разом із командою хмельницьких комунальників їздив відновлювати інфраструктуру міста після обстрілів російських військових. Володимир каже, був у Чернігові двічі по кілька тижнів. Перший раз ремонтували дахи, вдруге – склили вікна. Десь приблизно 13 будинків шиферної покрівлі, 2 тисячі квадратів м'якої покрівлі. Ну і стекла я не скажу стільки, бо я вже навіть не пам'ятаю, дуже багато. Володимир Бардар працює столяром 11 років. Каже, допомагати ремонтувати будинки в обстріляному Чернігові зголосився одразу. Там спілкувався з місцевими жителями. Переживали всі. І жалко, аж плакали люди. Вони хоча й не знали, що ми з Хмельницького, але казали, що дякуємо. Директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна» Олег Зярко також працював з командою хмельницьких комунальників у Чернігові та звільненому від окупації Ізюмі. Чоловік каже, на його погляд, руйнування останнього були більші. Всі багатоповерхівки, майже всі вони пошкоджені. Багато пошкоджених є, вибиті вікна, зруйновані покрівлі, є влучання просто в будинки, де, ну, скоріше всього, що потрібно зносити буде будинок, щоб будувати новий. Олег Зярко розповідає, у звільненому Ізюмі хмельницькі комунальники були одними з перших, хто приїхав допомагати відновлювати місто. Працівників було 8. Ми приїхали зі своїм інструментом, того, що навіть молотки, я не кажу про болгарки, про цвяхи, все позабирали орки. Саме перше ми робили демонтаж побитого шиферу, а потім вже вложили шифер. Ми зробили 4 об'єкти. Працювали в будинках, які перевірили піротехніки, каже Олег Зярко. За його словами, у місті знаходили ящики від російських боєприпасів, коробки від сухпайків противника. Далеко від будинків відходити в зелену зону, так, при будинковій території, не варто, тому що не на 100% повністю все було саперами відпрацьовано. Як розповідає Олег Зярко, щоб підключити інструменти, комунальники шукали доступ до електрики. У місті, за словами чоловіка, не було води в будинках, квартири стояли відчинені. То нам ці мешканці, які жили, кажуть, заходьте в будь-яку квартиру, де ще працює проводка, просто підключіться все. В них в кожному дворі ніяких буржуйок не було, в них просто стояли 4 цеглини, на яких вони готували собі їжу. Олег Зярко розповідає, як місцеві жителі реагували на роботу комунальників. Одна літня пані нам приносила навіть пиріжки, самостійно пекла вдома. Інша хотіла дати 500 гривень, ми сварилися, ну просто до, ну, я не знаю, як, до на повишених таких тональностях, тому що ми приїхали допомогти, нам жодних коштів не потрібно. Володимир Бардар та Олег Зярко ліквідовували наслідки ракетних ударів Росії по Хмельницькому. Зокрема, ремонтували критичну інфраструктуру та вікна в житлових будинках. Чоловіки кажуть, за потреби поїдуть знову відновлювати зруйновані Росією українські міста. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.